Сьогодні ми намалюємо осінній листок з фото. Для цього ми починаємо розфарбовувати наш листочок. Ми бачимо, що в цьому місці він жовтіший, тут він дуже темно-червоний, а тут такий світло-червоний або навіть помаранчевий. Починаємо з неяскравих, нечистих жовтих полів. Але спочатку слабенько малюємо жовтим, розфарбовуємо жовті ділянки. Розфарбовуємо руками, які нібито закручуємо штрих. Стараємося повторювати форму стикану. В інших місцях листочок більш темний пожив. Всі пожилочки по-різному. Десь темніший, десь світліший. Тут край дуже темний. Цей край буде світлішим. Сонце сюди падає. А цей край буде темнішим. Буде світлішим. Ми нанесли основні лінії, а тепер будемо розфарбовувати ділянками. Світлі місця різних відтінків. Виділимо світло і тінь.
Переходимо до більш темних. Підсилюємо темні та світлі місця, виділяємо. Тепер світлі прожилки ми перекриваємо червоним, жовтим. Тепер вступають зелені кольори. Ділянками, крапочками, так як на оригіналі. Уточнюємо темні місця більш темними олівцями. Куди зробимо ще сині плямки. Затіняємо. Підсилюємо холодність в холодних місцях. Додамо фон грубими мазками. А тепер зробимо тіні. Додамо камінці, листя, які в тіні. Додамо жовтої осені. Дерева, які вдалині. Ми закінчуємо. Чорний колір повинен бути з якимось відтінком. Тому спочатку ми наносимо колір землі, а потім зверху чорним.